Днями в Хмельницькій облдержадміністрації засідала громадська рада. Питань для обговорення було немало, для себе визначили найголовніші. Освіта, соцзахист – важливе питання, тому що у нас досить багато зараз людей-пільговиків, і ми не можемо їх обходити стороною, тож ми маємо тримати це питання на контролі, для того, щоб наші люди, які потребують соцзахисту, отримали його на належному рівні. Власне, із теми соцзахисту і почали. Обговорили питання покращення житлово-побутових умов ветеранів війни та сімей загиблих. Як зазначив голова комітету з питань взаємодії з учасниками бойових дій, добровольцями та волонтерами, з 2015 року на обласному рівні виділено більше 40 квартир для сімей загиблих в зоні АТО та інвалідів першої-другої груп. На міському рівні з міського бюджету є програма по забезпеченню інвалідів третьої групи. Це суто ініціатива міста Хмельницького, але вона також діє і за 2017-2018 рік таку допомогу і такі квартири отримали вже більше 20 чоловік. Пан Жрубковський розповів і про нову програму компенсації на купівлю житла, яку прийняли в лютому цього року. Вона стосується суто окремої категорії, це ВПО АТО, вона є новою і була прийнята на державному рівні тільки в цьому році. Це, тобто, внутрішні переміщені особи, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції. Там немає обмеження по категоріях, там є, якщо особа перебуває і потребує поліпшення житлових умов, вона може звернутися за державною програмою і отримати компенсацію на придбання житла. Жвавим було обговорення і екологічного стану області. Як зазначив начальник управління екології та природних ресурсів, хоч нещодавно і прийняли програму щодо поводження із відходами Хмельницької області, залишились певні недопрацювання. Обласною радою було прийнято позитивне рішення щодо затвердження програми на 2018-2022 роки поводження з відходами Хмельницької області. Станом на сьогодні, по останній інформації, в Україні відсутній суб'єкт господарювання, який має відповідні дозвільні документи, ліцензії на переробку і утилізацію таких небезпечних відходів. Тобто у нас є підприємства, які ці відходи можуть перевозити, але немає підприємства, яке б їх переробляло. Вивезти ці відходи за кордон, де є підприємство по переробці, можливості також немає. Міністерством екології також не видавалося суб'єктам господарювання ліцензій або дозволів на транскордонне перевезення, а саме на вивезення їх за кордон, де є відповідні умови, є відповідні суб'єкти, що можуть здійснити відповідну утилізацію даних відходів. Також громадська рада подала запит про виконання обласної програми фінансової підтримки комунального підприємства «Хмельницький аеропорт». Голова комітету з питань економіки Наталія Степанова розповіла, що керівник литовища у спілкуванні її відмовив і на запит теж не відповів. Зі мною зізвонилася головний бухгалтер, яка працює там 17-го року. Ось що на першому етапі я почула, що обліку по використанню коштів немає за всі ці роки. Вона почала робити облік 17-го року з кінця. Те, що вони можуть надати інформацію, воно стосується виключно останнього періоду. Тобто кошти обласного бюджету виділялися системно, а обліку по їх використанню немає. Оскільки вичерпної інформації зі всіх питань у учасників зібрання не було, вирішили їх доопрацювати і вже на наступному засіданні знайти відповіді на них. Вікторія Земба, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.